розкажу про свою доньку. Вона захворіла, їй сильно почало боліти горло. Вона пішла до нашого участкового терапевта. Терапевт її оглянула, подивилася, послала, щоб вона здала аналізи. І сказала, що в неї якби тонзиліт чи ангіна, вона ще не знає, що саме, але прописала її антибіотики, пробіотики, вітаміни, полоскалки, смокталки, лікарства, які би там знімали там частково ті симптоми. Ми подумали, якісь там такі були смоктальні таблеточки в нас, вона так їх там пару раз посмоктала. Горло виглядало жахливо. Це були такі кучеряві набряки в горлі, з такими, ну, видно були якби гнійні утворення. Страшенно їй воно боліло. Ми вирішили не купувати антибіотики, а на ніч включили апарат. Включили, через ніч на ранок їй стало легше. Вона сказала: мама, я не буду купляти ті страшні лікарства. Кажу: окей, ми знову поставили. І фактично за, ну, за півтори доби вона була здорова. От, прошу, купуйте. Я зекономила не тільки на цій болячці, зекономила на тому, що я спати не можу, я включала собі безсоння, лікувала безсоння, супер, абсолютно, я почала нормально спати. Травлення почало дуже добре працювати. Жовч не виділялася, треба було пити всякі жовчогінні, стало легше. Ну, за три місяці паразитів було багато всяких різних, нормувалося. І продовжуємо в тому ж дусі. Дякую.